Sprawa w tym, що мене немає дома, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго рима, я згадаю, з якого я імені, я гадаю, з якого міста, я чекаю на своє гремі, мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, що ти за день свої питанні, що ти надаєш відбуватись, сухнути людям першу готову посуду. А люди такі сотнями там, де висотками, з третього сьомого герцями, герцями, сповнюється сенсами, сенсами. Справа в тому, що в мене немає дому, і ніколи нічого нікому. Ти перший скинділю свою полю і більше. Але врешті, а втім, як би в мене був дім, я б вишила його на людей, на коті. Я б пошила усіх, я не люблю котів. А люди такі в соти, за день свої бетонні соти, а дахи вже ховатись, сохнути людям першого, другого соту. А люди такі сотнями там, де і зі своїми висотками, з третього сьомого герцями, герцями, сповнюються сенсами, сенсами, люди.